Всім салют! Сьогодні ми розглянемо Годзіла – формація, а не One Army Man. Свіжий трек Тулим та Ліри. Культура каже номер 2 та розмова з кашляючим медом. Ой, поїхали. Минулого разу я зробив помилку, назвавши Годзілу виконавцем, адже маємо справу з цілою формацією. Пацани живуть у Хмельницькому і з часом, я думаю, ми познайомимось з ними усіма, а зараз розглянемо трек одного із учасників, який кличе себе Шай, і він називається «Маски». Мені відразу пролетіла паралель між Ф'юче та Mask Off, ну але ж скільки тих тем, вони ж все рівно повторюються, правда? Давайте будемо слухати. Тут саме люто, тут самі дикі, мій брат справа, мій брат зліва. Тут саме люто, тут самі дикі, мій брат справа, мій брат зліва. Зриваємо нахуй маски, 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 маски. Всі ці маски, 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 маски. Свіжаком потішили любителів бумбепу гурт Тулим та Ліра, випустивши трек «Де ви є?». Все на стилі, там і скречі, флоу чеканка, влучні хуки, які влазять у голову. Тому для хіп-хоп голів це буде саме то. Слухаємо. Те, що я тому, що не бояться правди. Мої люди, де ви є? Де ви є? Ліра та Тулим забрали своє. Culture Say або Культура каже робить другий випуск і в ньому бере участь Nemo 322. Вийшло все доволі чілово та плотненько. Куплет львівського МС влітає дуже добре, і він отот уже мав би видати альбом, тому рекомендую до перегляду. Стати відомим їхня мета, в мене не так. Я залишаю по собі вмятини на бітах. Просто затянись, братан, притримай. Тут намальовується нехіла картина. Тіпа, ти чуєш звуки, які навколо тебе лунають. В твоїх наушниках реп, але я співчуваю. Кашляючий Ед нещодавно відвідав студію «Баланс Білого». І ми скористались нагодою, поговорили з ним про його майбутній альбом, ну і взагалі про пошуки творчості в житті. Вийшла доволі приємна розмова, тож міф про те, що Степан не любить говорити, розвіявся. У тебе зараз готується новий альбом, він уже майже вийшов, можна і так сказати. Майже, так. Розкажи нам трошки про цей альбом, що він собою являє? Альбом мій, який носить назву «Переклад», являє собою переклад чогось з того, що я пропускав через себе на протязі року, коли писав цей матеріал, збирав. Ну, фішка така, що, типу, це навіть можна буде подивитись на обложці. Є об'єкт, якийсь певний об'єкт, навколо нього галактика, я не знаю, як це описати, ну, можливо, невагомість просто. І він отримує імпульси інфи, і через себе пропускає ці імпульси на зрозумілу мову якусь, в даному випадку українську. От, кожен трек – це переклад чогось, переклад якоїсь історії, яку я десь почув. Хтось мені продиктував, і я переклав. Признайся, ти спілкуєшся з космосом як Єрмак чи ні? Я знав, що ти це скажеш, чувак. Я спілкуюсь з космосом, але не як Єрмак. Я вже знайшов іншу мову. Не ту, якою він користується. Ну, ми, можливо, навіть жестами вже розуміємося з космосом. Ну, це нормально. Для творчої людини вміти спілкуватися з космосом – це, мабуть, плюс. От. Ну, загалом концепція альбому в тому, що це переклад. Ну, все максимально просто. А є якийсь меседж альбому? Меседж в тому, якщо чувак вирубує цей альбом якийсь, який не знає, хто такий Кашляючий Ед і чому він так дивно, блядь, називається, цей тип Кашляючий Ед, ну це таке. Щоб цей чувак, який включив від інтрушки до останнього треку, зі мною познайомився. Я от, знаєш, типу, можливо, навіть це виглядає так, що я виходжу з падіку, типу, з півасиком і цепляю біля десь лавочки якогось чувака з зажигалкою, типу, а він теж сьорбає півасик, і ми з ним так постояли півгодини, поговорили, я йому щось розказав, типу. Ну, яке це таке, напевно, це така якась штука виглядає в плані переслуховування оцього альбому. Я собі так уявляю, що це знайомство. Мене з слухачем. Ну, тобто, свого роду як теж репрезент
виходить. Фактично, Але... да, да. Ну, але не такий репрезент, який звикли ми всі, типу, бачити, чути. Щось буде таке, коротше, надто ліричне, особисте. В музичному плані ти робив музику для релізу, чи там, можливо, різні якісь люди задіяні? Задіяний так само я в музичному плані. Є кілька моїх бітів, які я взагалі не дуже полюбляю свій продакшн, але ну, коли я відчуваю, що я хочу от щось таке, якого я не можу ніде отримати, я роблю сам. От. Кілька бітів моїх, потім Анджело Портер, чувак, з яким я працюю, з Калуша, він же Нашим Ворік, дуже подобається мені чувак. Мені теж, в принципі. Вот, і подобається його продакшн. І Андрій Рубік. Це свій чувак зі Львова, наш тип, який з головою тусить, можливо, навіть можна сказати, бітмарь головою. От, ну, по бітлу небагато, типу, от якось так. Але все дуже цікаве, типу, і різноманітне, і мені здається, буде цікаво послухати. І є і нові штуки, є тріп-хоп, можливо, і бомбеп з якогось ракурсу бомбеп по звучанню. Ну, різноплановий альбом, по-моєму. У тебе є два відео, два твоїх кліпа, яких ти відніс до такої сюжетної лінії, можливо, втратити все. Ага, до вона цикл, да, називається. До цикл так. втратити все, да. Розкажи, будь ласка, що це таке? Розказувати про щось зимно чи взагалом про поняття, що Про що цей поняття цикл цього означає? циклу, так, і чому ці відноси відносяться? Ну, щось зимно. Всі, хто бачили, напевно, звернули увагу, в чому фішка відосу. Це коли я відпускаю якесь кохання, яке мене, блядь, зайобує всю дорогу. Типу, я не можу його ніяк відпустити. Тут я наважуюсь, відпускаю його. І внаслідок знаходжу, ну, банально серце, да, типу, як прийнято сприймати, що це такий ліричний орган, який відчуває щось, ну, відчуття. От, я його знову знаходжу і втрачаю спогади про оце, що мене мучить, і внаслідок отримую щось нове. От, втратив все. Другий Alone, це от якраз і трек про такий досить напряжний період в моєму житті. Типу, ну, всякі депресняки, це, типу, ну, буває в кожного, типу, і я чуть-чуть в цьому застряг був. Там я втрачаю самого себе, старого себе, типу, щоб здобути себе нового, тому що я себе заїбав, типу. От. І буде якийсь кінцевий, напевно, відос з цього циклу, який зараз в розробці. Він, напевно, буде йти разом таки з релізом, з перекладом альбому моїм. От. Ну, я думаю, всі побачать якось згодом, чим воно все закінчиться. Ясно, ну, інтригуюче, в принципі. Так, я люблю інтрижку. Інтрижки. Окей. Я недавно дізнався, що ви були в Майкла Щура на телебаченні Торонто. Є, да, запросили. Запросили вас. І розкажи, будь ласка, які в тебе враження взагалі, як вийшли на вас? Ну, вийшли банально, написали в Фейсбуці, продюсер цієї програми. Я сказав, да, я дуже хочу. Що спочатку ми писали, чуєте, а ви там нам за дорогу, типа, вертаєте? Типа, ну, ми ж, бля, львівські репери. От, вони сказали, не оплачують, але я сказав, та, типу, похуй. Ми звикли. Ми звикли, ми приїдемо. От, враження круті. Я радий, що познайомився з цією всією командою, яка там була на майданчику. Дуже круті ребята, всі, типу, з якимось своїм баченням. Майкл Щур своїм баченням. Дуже крутий мужик і дуже душевний, насправді. Поговорили хвилин 15, але відчувається, що чувак відкритий, типу, і ділиться з тобою, і щось хоче навіть, можливо, порадити, типу. Бо ми ж, блядь, пацики ще молоді, зелені, типу. Ну, в принципі. От. В чомусь, так. В чомусь точно. Тільки не в українському репі. Вот. І, ну, враження круті. Буде цей відосик 20 травня, можна буде подивитись якраз сюжет з нами. Там коротеньке інтерв'ю, і, ну, як прев'юшка до самого виступу. І виступ. Виступ так само запрем'єрили там новий трек з мого таки альбому. Чекайте, всім буде цікаво. Надіюсь. Я думаю, буде. А розкажи, будь ласка, які плани на альбом? Взагалі, як будеш презентувати його людям? І чи будуть якісь промо, можливо, там якісь цікаві ходи? Зараз ми пробуємо
Шукаємо варіанти, де можна його видати, по-перше. Мгм. Ну, я тут не дуже компетентний в тих питаннях, тому не буду багато говорити і ведемо, коротше, переговори, типу, з конторами, на яких можна вийти з цим альбомом. А в плані, що далі з цим альбомом, я зроблю тусню, типу, якусь класну, де ми всі потусимо. Там буде ціна ритму, типу, ти знайомий з ним. Вот. Піроше залетить. Мгм. Будуть ще пацки. Ну, типа, буде багато людей, я думаю, типа, буде прикольно. І я чекаю всіх і кожного. Це буде у Львові. Місяць, напевно, червень ми зробимо. Поки що дати, типа, немає ніякої конкретної. Ну, спочатку думаємо у Львові зробити. А якщо все буде благополучно, то і у Франку зробимо. Ну, це офіційна презентація буде у Львові, Да, так? офіційно. Круто. Ну, тоді рекомендую всім відвідати, обов'язково. Да. Відвідуйте, заїбали ви сидіти вдома, блін. Да, потім казати, що українського репу немає. Ну, Да. Є таке поняття, як альбом главий. Воно навіть обзавелось хештегом, і це вже 2 роки триває. І Скільки? 2 роки десь приблизно. Це триває Довше? від моменту, коли глава 94 заснована. Ага. А це вже біля 10 років, так? 8. 8. 8 років, так. Да. Нам буде в серпні 8 років. Ви навіть знаєте дату. Я, чувак, запам'ятав. Ігору похуй взагалі, типу. Ну я запам'ятав, я прям. Число? 1 серпня. Нормально. Навіть і от я не пам'ятаю, коли там точно ми. Я запам'ятав, тому що я дуже романтичний, ранімий, типу, поет. І я максимально всякі події запам'ятовую, які мене торкаються дуже так глибоко. Тому я це запам'ятав. От. На рахунок альбому. Да, от бігає така штука, що ми дуже багато говорили про нього і ніхуя не зробили. Але суть в тому, що ми як колектив, шариш, ми типа з року в рік відчуваємо, що ми типа в пошуку такому активному, типу, якогось от цього свого звучання, типу, і воно все кардинально міняється, прям несеться дуже швидко. І ми робимо, типу, якісь сінгли. Оце, ну, що ми за останні там 3 роки робимо? Це робимо сінгли, знімаємо якісь відоси і так далі. Зараз закінчиться робота над сольниками, і на осінь ми щось типу, придумаємо. Щось інтересне для тих, хто любить главу 94. Це, типу, отвічаю. Ну, ми будемо чекати тоді. Слово пацана. Бо хештег просто новий якийсь там вже появиться. Хештеги це круто, чувак. Ну, Ми, типу, не завадить. Да. Рекламка все ж таки будуть. Переходити і дивитись на главу. Ну, у вас в цьому році виходить по сольному релізу. Да. Планується принаймні вихід 2. А як взагалі йде робота командою? Як тобі взагалі працювати з Гонею? Це адекватно, легко? З Гонею мені загалом, типу, нормально і спілкуватись, і бухати, і курити, типу, тому що це мій кум, я хресна його дитини, типу, ми сім'я. Працювати, так, круто. Ну я типу, не шарю чувака, якщо б я навіть 8 років назад вернувся, типу, і собі вибирав, типу, партнера в колектив, то напевно би вибрав його. Тобто все добре. Да, все круто. Ну, ми розуміємо один одного і в плані, типу, написання текстів. У нас якісь дотичні погляди. І на сцені, типу, я відчуваю, що типу, цей чувак, тільки він може, типу, там, знаєш, типу, підтримувати мене. Угу. От. Що Давай. ти юзаєш, так сказати, в плані, можливо, вдохновення? Це не обов'язково якісь наркотики. Чим ти можеш А вдохновитись? я вже прямо хотів розказати список. Не варто. Нащо палитись між всіма, давай поділимо Ну да, просто на в 2 та й все. Ну, ми потім поговоримо. Я слухаю музику останнім часом, дуже багато слухаю музики, і загалом це музика без всіляких слів, яка мене погружає, типу, в якісь непонятні стани. І от я, знаєш, як Єрманка з цим космосом там щось общаюсь, типу, я цей космос ніхуя не розумію, що я в нього хочу. Ну це таке. Музика, кіно. Я дуже люблю кіно дивитись, я стараюсь щодня дивитись, якщо не попадаю в якісь просаки непонятні. От, книги так само. Ну, все банально. Ситуації з життя. Ну, можливо, мене щось, знаєш, в маршрутці з вікна побачив, щось мене зачепило, як бомж там кашляє, типу, і відригує, типу, кожуру з бананчика, типу. І я собі вже накручу, типу, якусь строчку охуєнну. От.
ну, якось воно само мене знаходить, в мене немає от такої штуки, хоча один раз було, коли я не міг ніхуя написати. І ти шариш, чомусь не пишеться. От, буває таке. І а зараз просто я знайшов, знаєш, типу, точку якусь, до якої я завжди можу повертатись, і там воно все десь типу, є. Я просто його беру і накладаю кудись. Типу. От, я просто маю цю точку, це як в підвалі закрутки є, типу. От в мене десь оце є от, таке озерце натхнення, типу. Як ти думаєш, яким повинен бути український реп для того, щоб ним почали цікавитись, щоб він став конкурентно спроможнім? Тобто, як ти його бачиш, що це за продукт? Ну це не має бути реп, оце, знаєш, типу, в цих, блядь, як мене з'їбали оці, це сприйняття репу через призму цього пацанської цієї штуки, що, типу, ну і оцей зациклений семплік, типу, на 4 хвилини і монотонна чітка. Такий реп, типу, такий реп заходить, типу, школьникам, напевно, якимось, ну і пацикам інтелектуального, типу, підготовлення в цьому світі підходить такий реп. Я думаю, реп має бути, типу, музичним, в першу чергу, якимось. Має бути розвиток в плані музики навіть. Мають бути експерименти. Ну, не має бути такої штуки, коли це, типу, жування, типу, якесь у цієї, знаєш, жуйки, яка вже, блядь, не має ніякого смаку, типу. Ну, це стіморол, блядь, самі хуйові жуйки колись були. От жуєш чідірол, ну, це не важливо. Жуєш минуту і все, смаку нема. І оце, знаєш, репер український жує вже ту жуйку, блядь, а вже там прилипає в ті містяки, де пломб немає, типу. І, блядь, ну нахуй, виплюни ту жуйку, візьмеш, блядь, барбарійську якусь посуси, типу. Ну просто пососи. Або посуси. Вот. Експериментувати, ну, відчувати музику, творити, типу. І це не обов'язково має бути все от в жанрі, типу, от як реп звучить. Зараз подивитись по світу, як реп звучить. Він, блядь, супер різноплановий, типу. Дуже різний. Вот. І коли наш творець україномовного репу почне, типу, кудись виходити, пробивати лобіком, блядь, стінки, то буде попит, мені здається. То ти думаєш, як, винні виконавці чи винні люди? Чи менталітет? І ті ж. Менталітет людей не підходить? Або виконавці не можуть... 50 на 50. Ну, менталітет людей забичений, тому що наше не таке, блядь, завжди буде, типу. Знаєш оце? Ну, а російський реп охуєнно звучить, тому що, блядь, російська мова піздата, блядь, для репу створена, типу. Ну, да, розкажіть це, блядь, французам, які всіх з'їбали, розкажіть це полякам, типу. Вот. І я хочу, щоб, типу, наш реп так звучав якось колись десь. Ну, можливо, мій внук, типу, буде в якійсь реп-банді, типу, і буде заробляти вже бабки на цьому, типу, буде в індустрії. Ну, я надіюсь. А надіюсь, можливо, я попаду в цю індустрію. Да, і ми теж надіємося. Вот. І виконавці, відповідно, так само, типу, винні в чомусь, тому що топтання на місці так само, типу, знаєш, відштовхує слухача, типу, трохи. Вот. Ну, в принципі, тоді будемо разом з тобою надіятися, що і виконавці будуть розвиватись і появлятись нові, Да. і люди навчаться сприймати свій продукт по-своєму гідно, а не просто, ну, бо є така от навіть тенденція, коли для того, щоб тебе зацінили в Україні, тебе мають зацінити в Росії, в Польщі, Працює у нас якось. а тоді аж вау, який ти класний. Да. А, бля, я тебе не бачив, а бля, ти красавчик взагалі. Я надіюсь, типу, все якось рухається і посмішка поступово збільшується і розширюється. Так що. Ну що ж, окей, дякую тобі, що зайшов. Ти похожий на молодого Гаррі Олдмана зараз. О, чувак, мені недавно про це теж казав. Да. Але в мене ще був капелюшок. Ну, схоже. Шляпа була. Візьміть його крупним планом, великий Гаррі Олдман. Є. Це був кашляючий Ед, Це кашляюче. і це був Пес Дует. Побачимось. Тож 5-й випуск підійшов до кінця. Щоб бути у наступному, закидуй свій матеріал нам на мило. Посилання в описі знизу. Підтримуйте проект поширенням і слухайте український реп. Мене звуть Довгий Пес, це був Пес Дует. Побачимось.